вітаю у промову. Часто користуєтеся мобільними приложеннями? Упевнена, що так. А як же українською? Мобільний додаток чи мобільний застосунок? Додаток – це те, що додається, служить доповненням до чого-небудь. Наприклад, додаток до договору. Додатком також називається другорядний член речення, який означає предмет і відповідає на запитання непрямих відмінків. Тому замініть іменник «додаток», якщо йдеться про прикладну програму, на стилістично кращий варіант – програма чи застосунок. Загальну назву від усіх мобільних програм утворюємо від дієслова «застосувати», а отже вживаємо «застосунок». Наприклад, встановіть наш мобільний застосунок та отримуйте завжди актуальну інформацію. Говоріть українською правильно, застосовуйте у роботі корисні програми, тобто застосунки.